фракція Народного фронту буде наполягати на скасуванні цієї пропозиції і натомість ці гроші направити на підвищення зарплатні військовослужбовцям та перетестованим поліціянтам. Думаю, що після суспільного обговорення цього питання той проект бюджету, який вчора ми схвалили, висновки бюджетного комітету направили на допрацювання підготовки до другого читання Кабінет міністрів, буде суттєво підкоригований.